wings, bare to the sun. I miss you so much, I miss you so much. Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making my heart break. Tell me, is this freedom, baby?
школа кошек Острода 2009. Мені здалося, що кілька гравців, які ключові були для вашої команди завжди, вони дуже сильно втратили форму. І через це ви продемонстрували не той футбол, який можна було від вас очікувати. Ти згоден з цим чи ні? Ну, можливо, в принципі, так. Я б не сказав би, що там прям сильно, але якісь, можливо, трошечки не зіграні після цього карантину, давно не бачили, давно не грали. Тому я думаю, що, можливо, це вплинуло такий внесок в нашу поразку. Можливо, те, що дійсно чуть-чуть підсіли після карантину. Ну і команда суперників досить гарно зіграла. Тобто хлопці біжать, хлопці відчувають гурт. Ну, але після цих трьох забитих пеном вірилося в те, що звичайно. Так. А що, чого не вистачило, як ти думаєш? Ну, можливо, не вистачило, а те, що ми пропустили після. Ну, став рахунок 4-3, потім 5-3, тобто вже немає того піднесення, не дає команді такої віри в себе, коли вже знову два програвали. Тут була нічия буквально хвилину назад і знову два програєш. Тому це, в принципі, я думаю, дало також свій результат. Після гри можна було почути, що поганий пас був від когось з ваших гравців. Ти згоден з цим? Не такі розпасовки, як ви. Ну, іноді поганий, іноді. Тобто, якщо взяти там 100% співвідношення, то там було. Деякі гравці на себе беруть, там 30%, деякі гравці погані дають, і виходить, що там 40% пасу, який доходив, який був більш-менш нормальний. Тобто, не вистачало цього. Якщо взяти, подивитись на гру в цілому, то досить так невпевнено, скажімо так, грали, невпевнено пасли, невпевнені комбінації через цей момент. Дякую, успіхів вам в майбутньому. Дякую. Хороших ігор. Дякую. І повернення форму. Дякую. Вербецьке метро, Львівська єдність. Затремтіли трошки піджилки після цих трьох пропущених постів? Чи були впевнені, що перемогли? Впевненості якби такої не було. Ну, просто тяжело після карантину починати. Трошки дали на початку, потім вони десь трошки передихнули, але набрали. Ні, команда непогана. Ми її знаємо, якби. Які три ключові фактори успіху сьогодні були для її? Для початку це збір, що зібралися. Друге – це бажання грати. Третє – ігра пішла. Про пенальті я все-таки спитаю. Як вдалося все-таки зробити сей? Останню мить зорієнтувалися? Треба старатися, вийшло. Случайно, може, не знаю. Ясно. Дякую. Успіхів і вітаю з перемогою. Дякую.